Доброго ранку всім. Сьогодні вирішила зняти таке довге відео, тому що у мене такі є новини. Ну, прийшов лист з Ужонду Мазовецького тим, щоб я донесла документи. Вони вислали. Не все так просто. При зміні працедавця, по-перше, ви повинні, ну, повідомити воєводу Мазовецького тим, що ви змінили працю на протязі 14 днів. Це обов'язково. Якщо ви міняєте замешкання, проживання, де ви місце проживання, де ви живете, працю, або у вас змінюється трудовий договір на того самого роботодавця, треба подавати такий внесок, ну, по-новому складати документи. Якщо у вас міняється щось, неважно що, зарплата, місце роботи, роботодавець, це я вже просто прочитала у внеску на зміни праці. І, значить, прийшла якась смс. А, то я заплатила кредит, то хіба така смс була? Ну що, сума ввійшла на рахунок. Коротше, і так, прийшов лист, вчора я забрала. У мене є 7 днів на узупełнення браку недостающих документів. Потрібен внесок. А я ще прочитала, що потрібна оплата 200, половина суми 220 злотих. Ну, мені цього не написали. Може, як інваліду не потрібно, я не знаю, я ще не дочитала. Але потрібно пошукати цю інформацію. Або потрібно заплатити, принести їм квитанцію, бо половина суми, оказується, на офіційному сайті написано. Потрібно внесок, це такі анкета, яку по-новому треба заповнити, спеціальна анкета. Внесок на зміну працедавця. Не так просто написав, що я змінила працедавця і все. Бо я так просто написала, вислала умову з іншого працедавця, залучник, аж потрібно ще внесок і паспорт. Вони написали. Коротше, вони написали внесок, заповнений паспорт, всі сторінки зробити копії і зробити нотаріальне затвердження. І паспорт до взгляду. І я думаю, як же я покажу їм цей паспорт? А в кінці написано, що потрібно підійти на Маршалковську в такий-то кабінет. І ще найважніше, залончик номер 1 від роботодавця, він був у мене, але вона неправильно заповнила його. Я ж туди не вникала, якби, в суть. І потім, якщо цей залончик заповнює не сам працедавця, а його довірена особа, то потрібна, ну, агенція, то потрібно від тої агенції, мені написали, цей документ, що написано в ньому, що вона має право це робити, і оригінал до взгляду. Тобто я повинна взяти у людини, яка працює, її оригінал. Ну, розумієте, що це важко, ну як? Не кожен агент дасть свій оригінал на руки, ну, працівнику, так? А тут такі вимагання. Я була в шоці, як прочитала. Я думала, ну як я візьму цей оригінал? Ну, я написала, вона наче сказала, добре, я дам. Я кажу, я вам верну цей оригінал, просто покажу в Ужонді, візьму, покажу з копією нотаріально затверджено. Я не знаю, які вона мені дасть документи. І це все треба за 7 днів. Я вчора написала. Забрала лист, я так не знаю, мені здається, 7 робочих днів, тобто субота, неділя не вважається, але краще її вважати, бо я точно не знаю. І оці такі нюанси, якщо не знаєш, не вмієш, ніхто не допоможе. Ні ці за гроші люди, ніхто. Ну, тому тут треба самою розбиратися. Ось зараз я візьму від тої жінки документи, ну, агентші. І я повинна сісти, подивитись, чи воно все підходить, як вони написали вимоги. Бо там якісь
Підписи треба ім'я і фамілія. Ім'я і фамілія. Ну, не можна тільки правку написати. Правка – це підпис короткий. Ну, коротше, я в шоці просто, що вони вимагають копію нотаріально затверджену і ще й оригінал до взгляду. Ну, це взагалі уму непостижимо. І, ну, це так. Сьогодні я внесок, вчора роздрукувала внесок зразу, бумажки ці, три екземпляри, я не знаю, скільки треба. Чи один, чи три. Скоріш за все, що один, але коли я подавала на карту побиту, то потрібно було три екземпляри. Ну, я зробила три, на всякий случай. І, коротше, сьогодні піду до нотаріуса, мене тут недалеко, я на велике поїду. З 10 вони працюють, як 10 приїду, бо я прийшла вчора в 2, то там толпа людей сиділа. І зроблю паспорт, всі копії і отписи. Ну, нотаріально затверджені. І коли буду їхати, то покажу паспорт і ці всі копії. Всіх сторінок, неважно, пустих, не пустих. Оце так. Потім я подала на засілок пеленгаційний. Це інвалідам з дитинства прислуговуються гроші, 200 злотих кожного місяця на постійно. І старикам, пенсіонерам 75 років плюс. Я подала, вона мені сказала, що у вас в засвідченні, яке дали про інвалідність, не вказано, що у мене з дитинства група. І ми не можемо дати той засілок. Я вислала документи в той ужонт, який мені призначив групу, з просьбою змінити там, що написано невідомо з якого моменту група встановлена, а у мене відомо, у мене написано в українському засвідченні з дитинства. І треба, щоб вони змінили. Так як це апеляція, а сроки всі пройшли, вони передали мою справу. Ну, дякую їм з того ужонду, що призначав цю інвалідність. В другий апеляційний. З того ужонду прийшло, позвонили мені, українка позвонила. Ну, там багато українців працюють і прибиральницями, і вони там іще й такі справи розрулюють. І, коротше, вона каже, що ви повинні прийти, написати просьбу о тому, що ви хворіли. Ну, я кажу, я просто не добачила, в мене група по зрению. І просьбу, щоб вам продовжити термін апеляції. І я прийшла, написала. Вони прислали мені лист, що добре, ми розглядимо вашу справу, щоб змінити ото напис, той, що з дитинства. Я поїхала в ужонт міста, щоб цей засілок не втратити, цю справу не закривали, а почекали, поки розглянуть ту справу. Я ще не запуталась, бо трошки можна, да? Оце, якщо не знаєте мови або ні, та не зображаєте, то трудно. Ну, можете у мене питати. Бо я кажу, що все треба дуже швидко рішати і питати. І робить. Ну, коротше, на квартиру поки що я не подавалась, бо у мене немає рішення, що у мене з дитинства. Бо інвалідність просто, інвалідність з дитинства – це різні речі. З дитинства більше привілегій, і я думаю, що якщо вона буде вже написана, то тоді квартиру можуть швидко дати, першу чергу, може, не знаю, місяць-два. А якщо буде так інвалідність, то може я буду десь там чекати скількись, я не знаю. Ну, найважніше це мені оця легалізація, тому що зміна роботодавця – це такий великий процес, який треба документувати все. Все зробити згідно з законом. І я дізналася не так давно, що можна просити у президента Польщі, у самого президента, сталий побит можна просити швидко. Ну, навіть якщо хтось не так давно, ну, у мене ще не всі терміни прожити, щоб отримати той сталий побит, але я хочу його попросити написати такий лист мотиваційний. Чому я хочу? Я хочу, бо мене вже задовбало ці документи, ці підтвердження нотаріальне, дурнярне. Я хочу, тому що я не збираюсь вертатись
жити в Україні. І це я вирішила ще до війни, тому що я маю інвалідність, і коли я зіткнулася з проблемою лікування очей, операція мені потрібна була, то я всюди платила свої гроші. У мене таких грошей не було. Я їх позичала. І не було жодної можливості за счет государства. Я платила врачу на лапу. Він мені сразу сказав в лицо, що я повинна заплатити, тому що у них такі правила. І я платила в касу. І це були колосальні величезні гроші. І я, як відійшла, я зрозуміла, що мені тут нічого не світить. Ну, може, ще здоровими нормально, ну, і то здоровий це так. Всі хворіють, всі не знають, що буде далі. Тому це перше, що здоров'я. Коли я їхала ще в Польщу, я подумала, що в Україні опасно народжувати дітей самотній жінці, бо можуть або якось щось придумати, або вкрасти, або як я була вагітна один раз, вона мені натиснула при угрозі викидаша, вона натиснула і видавила мені цю вагітність, замість того, щоб просто оглянуть і не надавлять. Вона надавила і видавила. Ну, воно просто пішло кровотечення. Вона так сильно... Вночі я приїхала, просто ця історія вже десь там загубилась. Я приїхала вночі в лікарню. Вона со всієї дурі отак от на живіт натиснула. У мене просто трошки кровіла. І вона потім ще мені доказувала, що вона нічого мені поганого не хотіла. Вона спровоцирувала викидиш. Я не знаю для чого. Чи потрібно були ці ткані з того, чи вона просто не любила жінок, чи вона просто дітей не любила. Чи так потрібно було по лікарським методикам, але мені здається, що так не потрібно тиснути з такої дурі на живіт. На ніз живота просто. Вона всією своєю силою так стала і натиснула. І це було вночі. А потім вона мені казала: ти не думай, я нічого поганого не хочу. Ну, то все вона сама видавила. І тому я була ще, ну, в шоці від цього, бо тільки я це знала, і вона. Це була ніч. Ну, до ранку у мене все стало вилітати, тому що воно ж, ну, воно його здавило. І я подумала, що тут небезпечно. І слухаючи історії з роддому, як люди там, що, ну, їх там зневажали, і взагалі, тут теж не сахар, я скажу. Це, що я чула. Тут теж з дітьми дуже важко, в тому плані, що можуть і відняти, ні за що, ну, якби, будуть вважати, що ти не можеш добре доглядати за дитиною, можуть забрати просто. І віддати якусь сім'ю, яка бабло заплатить. Я так думаю, я сама 100% не знаю. Тут можуть відняти, якщо ти нормальна сім'я, і в тебе трохи там плачуть діти десь там, можуть забрати. Алкашів, я зазвичай не забираю дітей. У всяких дураків да алкашей, а в нормальних можуть забрати. Тому тут, ну, це була така причина. Ну, якби, тому я не збираюся жити там. Ну, і я хочу залишитися тут, бо у мене є можливість. Так, потрібно знати мову, все. І ще історію підучити треба мені. І потрібно, я тут можу отримати квартиру, я тут можу отримати гроші якісь, я тут можу працювати і на них жити. А якщо я отримаю квартиру, за яку я буду там 100 злотих платити, то я можу спокійно десь працювати, навіть малювати картини, робити масаж і жити собі, як я хочу. А там я не можу того зробити. Ні до війни, ні після війни. Ні з їхніми інноваціями, ні з чим я не можу зробити, тому що там немає ані такої страховки мощної для мене, як для інваліда. Тому я хотіла написати листа такого і зложити всі документи до президента Польщі. Це реально вполне. І я от спілкувалася з людьми, які цього добились. Їм була відмова, потім вони подали на апеляцію. Там можуть це зробити якісь люди, які можуть це показати, що вони, ну, вони гідні зостатися, і вони хочуть, або там вони якісь талановиці. Я малюю, я можу це,
цим мотивувати, а ще мотивувати тим, що я вже не буду вертатись. Тому дайте мені якнайшвидше. І це облегчить моє просто життя. Бо з цими документами потрібно постійно бути на стрюмі. Ну. Так що це такі плани. Зараз найважніше це оця карта, яку мені квестію задали, квест такий. Візьміть той документ, який ти хрен можеш взяти, але ти повинна його взяти. Оригінал у людини, у агентші, оригінал її дозволу на предоставлення тих послуг. Не тільки копія, отпис, а ще й оригінал до взгляду. Ну це нормально. Я оце всі ці нюанси хочу прописати, що я вже просто не можу. Візьми, блін, працедавця, його документ. Навіть не нотаріальну копію, а документ його, щоб показати уже нічому інспектору. Бо йому от так показали, що це згідно з законом нормально. Ну, і ти нічого не можеш зробити. Нема часу оспарювати це. Потрібно просто діяти. Потрібно просити, заплатити гроші, може. Може, цій людині я тепер мушу щось принести, тому що, ну, вона зробить, якщо вона мені дасть цей документ, довірить, то я мушу їй якось віддячити, щоб вона, якщо ще потрібно буде, то теж була зацікавлена. Хоча ж би якийсь торт купити. Ну, бо це, в моєму розумінні, це ненормально. Ну, ця агентша, вона не повинна мені ці документи давати. Вона може сказати, я не хочу цього давати. Що ти зараз загубиш чи ще що? Як я можу довіряти? Оригінал дати свого документу. Ну, це взагалі. Тому це хочу всі ці нюанси написати, прописати грамотно, може надрукувати, щоб воно було чительне. Бо як, ну, щоб можна було легше читати. І зложити такий внесок до президента Польщі. Ось так. Так що. Працюю я зараз трохи менше, робила масажі, зараз декілька днів оце нема нікого, але у мене там теж міняється з працею. Я, здається, там щось знайшла добре по професії моїм масажистам, але ще поки що ні, але в подальшому, якщо все буде ок, то я повідомлю вас. Мені здається, я вже стала дуже добре розмовляти українською мовою. А знаєте, мені це допомогло прослуховування аудіокнижок. І ці аудіокнижки з 1900 року, 23-го, і там українською розказують. Оце про все, про Росію, про те, як вони гнобили цих наших предків, українців, як забороняли розмовляти мовою і все інше. Так що це вже. І ці оповідання всіх Котляревські там і інші, вони мені показують всю ситуацію. І що це зараз відбувається, і воно вже відбувається так багато років. Ці українці нас цькували і якби забороняли і своєю мовою говорити, і співати, і стидили, і всякими способами утиски робили. Так що то не їх утискали, то вони все брешуть, як собаки паршиві. А нас всі віки, ці декілька століть, вони утиски робили. А для чого їм така якби незначна територія? Може, то, що я зрозуміла, то попросту їм потрібно задавити, і вони не можуть це зробити, і вони із століття в століття намагаються задавити Україну. І скільки. А чому не. Це їх денервує, ну як глобально денервує, тому що вони вже всі народи придавили, ті, що у них там живуть. Що ті вже відсорались від своєї мови, всі ці вузькі очі, як я жила ж там на одній з територій якийсь період. Вони мови свої майже не знають. Вони забувають її, вони навіть стидаються, бо вони вже ці всі придавили нації, національності. Вони їх посилають на першу лінію, щоб їх позабивали.
бо то для них не люди взагалі. Ну, а Україну вони не можуть це зробити, бо Україна, вона така от, вона от має своє. Вона хоч і не зроблена зараз, як для мене, наприклад, щоб я могла спокійно жити і відчувати себе комфортно. Але ми маємо, як одразу скидуємо. Це на нас щось накинуть, ми скидуємо нафіг. Ну, ми не можемо бути як одна із жінок в гаремі. Маємо свою гордість, тому їм неможливий. Вони не можуть повністю придушити і століття в століття придушують. І тому я слухаю ці аудіокнижки, і мова моя стає кращою, легшою. Я вже не відчуваю того дискомфорту, як я раніше спілкувалась і бекала, і мекала. А скільки мені було цих коментарів, що перестань розмовляти своєю мовою, у тебе це не виходить, розмовляй краще тою, якою можеш. Ну, той, що набили в голову. Бо я, чесно признаюсь, мені було завжди стидно, соромно розмовляти українською, і я не могла зрозуміти причини, що таке. Ну, бо так не прийнято було у нас, в наших краях, бо так не прийнято. А чому не прийнято? Ну, це такі плани. Пофарбувала волосся дуже добре. Ну, колір такий трохи середньорусий. Він на мої руді волосся вже добре ліг, і фарба гліскуро, середня русий. Ну, не дуже темний, не дуже світлий, бо світлий не взявся б, а темний не хочу. Ну, це такий мій натуральний більш, бо не такий трохи. Ну, а так, якось так. Працюю я сьогодні з 2-ї години на велосипеді кур'єром. І чекаю ще зарплату. Зарплатню за той місяць повинна бути сьогодні вже. Як завжди, останню чергу мені. Вже всі кур'єри пополучали. Ну, не тільки я, правда. Ні, ну у нас до 10-го числа. Ну, можна написати, звісно, цій кураторці, може воно пришвидшиться, бо останній раз я написала і одразу мені прийшло і гроші, і рахунок на емайл, ну, на пошту, то я думаю, що вона зразу вислала просто. Вона просто має хіба стільки роботи, що не може все зразу огорнути, одразу. Ну, це мені зараз з тими документами. Надіюсь, що вона швиденько зробить залончник. Блін, як воно. Бо я ж висилала, але не так, не написано повне ім'я і чительний підпис. Ну, це должен бути чительний підпис. А тільки правка. Ну, коротше, я повинна прийти в офіс, забрати і подивитися, щоб воно все було так, як вони написали там, розписали в пунктах. І потім їхати та у жон Мазовецький, записатись, ну, взяти талончик в кабінет там. І зайти і віддати. Ну, я так думаю, що треба заплатити той внесок, чи інвалідам не треба, я вже і не знаю. Ну, а так сижу, знаєте, купила акварельні краски і малюю. Бо я акварелі вже з дитинства не малювала, а почала малювати. Так от янголів, янгола і всяке таке. Сижу просто, що прийде в голову. Мені це подобається, бо це релакс від цього, від малювання. Ну, якби щось таке. Тому я хочу це зробити, написати внесок, може додати свої образки, написати, що я малюю, тільки в Польщі почала малювати. І взагалі Польща мені благоприятна на мене. Якби вплинула. І я щаслива, що я вибралась в той момент, бо зараз то вже було б все по-другому. Хоч там якісь там привілеї для тих, хто приїжджає під час війни, але не хочу я там тих привілегій, того
Бо в школі поліцейській вони не можуть безкоштовно вчитися, бо на них нема дотацій на тих, хто би приїжджав під час війни. Ну, якось так. Так що, можливо, скоро я ще буду в салоні працювати масажистом. В кінці сказала, не витримала.